Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо. Сьогодні вівторок, 18 серпня, на нашому студійному 12.16, і ми розпочинаємо програму «Радіо День». В студії Галина Івашова, за операторським пультом Денис Вакар. Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. Переглянути запис програми можна на нашому офіційному сайті UA-Миколаїв за наступним посиланням mk.suspilne.media. Ми, як завжди, працюємо наживо. Телефон студії 76 92 40, код Миколаєва 0512. Отже, приєднуйтеся до нашої розмови. Велика пожежа складських приміщень відбулася у понеділок, 17 серпня, на станції Горохівка Вітовського району. Також протягом доби 17 серпня на території Миколаївської області зареєстровані 7 пожеж на відкритих територіях. І сьогодні у програмі «Радіо День» ми з'ясуємо, що стало причиною великої пожежі на складських приміщеннях та чому виникли займання сухостою. І вітаю гостю студії, речницю ДСНС України Миколаївської області Іляну Пацюк. Пані Іляна, вітаю вас, доброго дня. Також на зв'язку зі студією буде провідний синоптик Миколаївського гідрометеоцентру Роман Мурмило і буде коментар психологині Людмили Опанасенко. Отже, пані Ляна, починаємо саме з цієї пожежі, яка відбулася вчора о 10:25 на лінію 102. Надійшла повідомлення про пожежу на складських приміщеннях на вулиці Миру, станції Горохівка, що в Вітовському районі. Яка була причина пожежі? В першу чергу, по прибуттю з'ясувала, що проводились зварювальні роботи. Це такі склади, два таких великих склади. На одному були сіно-солома, на іншому це були такі тара дерев'яна для зберігання овочей. В цю тару також прокладається сіно та солома, щоб овочі не псувались. І саме на цьому складі проводили зварювальні роботи. Тобто, за попередніми даними, це спричинило пожежу. Крім того, хочу зазначити, що усі знають, що це легкозаймисті матеріали, легко горить і солома, і сіно, і дерево, тому і площа значна – 300 метрів квадратів. Хочу зазначити, що по прибуттю першого підрозділу, це у нас найближче 16-та державна пожежно-рятувальна частина і місцева пожежна охорона Підгородня, Первомайська, яка допомагає гасити пожежі професійним рятувальникам. Крім того, слід зазначити, що вододжерела знаходяться на відстані, слід було також нарощувати сили, щоб підвозити додаткову воду. І тому у нас значна кількість техніки, це 9 одиниць, і 37 людей гасили таку пожежу, вона була ліквідована на площі 300 метрів квадратних. Тобто призвела до матеріальних втрат, але незначних. Більшість було збережено тари. І також вчора о 15:29 також надійшло повідомлення також з Вітовського району. Це було повідомлення про пожежу на полігоні твердих побутових відходів. Причина, хочу сказати, займає, що Вітовський район відрізняється від інших тим, що багато пожеж трапляється, тому що він значний за розміром. І зараз в таку спеку горять там переважно суха трава, сміття. Також непоодинокі випадки пожеж на сміттєзвалищі. І така масштабна пожежа була в минулому місяці, яку гасили декілька діб. Наразі цього разу, маючи вже досвід, і саме підприємство мало, і зіли, і бульдозери для того, щоб засипати тління відразу землею. І також залучались підрозділи, які працювали на гасінні пожежі раніше, це на складах.
І вони також працювали і потім вже на сміттєзвалищі. Окрім цього, ще в Вітовському районі між цими двома пожежами горіли господарчі будівлі і суха страва. Пожежу спричинив недопалок, який кинув господар приватного домоволодіння у сухостій. І вона розповсюдилась на площу 200 метрів квадратних і на площі 20 метрів квадратних згоріли господарчі будівлі. Тобто, хочу сказати, що Вітовський район, він саме складний, тому що багато такого приватного сектору. Крім того, багато відкритих територій, поля, сухостій. Тобто, є над чим працювати і на упередження, і на гасіння пожежі. От про сухостій, де ви згадали зараз, і за добу 17 серпня на території Миколаївщини зафіксували 7 пожеж сухої трави, чагарників, сміття та поживних залишків на полі на загальній площі понад 2 гектари. Ну, на сьогодні в нас вже вдвічі більше. Вдвічі більше вже. Так, і зараз вже є пожежі навмисного спалювання поживних залишків. Це вже стерня в нас горить. Угу. Також непоодинокі випадки пожеж у черету. Тобто ми заходимо на кінець літа, маємо весь спектр літніх пожеж. І перша причина цим пожежам саме це людина. Тобто необережне поводження з вогнем, навмисні підпали. І хочу сказати, що працювати доводиться іноді підрозділом. Якось ми говорили про Вітовський район, навіть не заїжджаючи до підрозділу. Це дуже виснажлива, важка робота. І хочеться звернутися до мешканців нашого краю. Цінуйте і поважайте труд вогнеборців і будьте обережними з вогнем. Бережіть свої надбання, матеріальні цінності, а також роботу людей, які борються з вогняною стихією. Ну, стерню палюють з року в рік. Це вже така ситуація постійно. Постійна ситуація – це коли не обробляють землю, переорюючи її, а спалюють стерню, щоб потім засівати, орати і вибирають такий метод. Продовжувати вже інші роботи потім на цих площах. Так. Отже, продовжуємо нашу програму далі. За даними Укргідрометцентру, 18 серпня в Україні переважатиме надзвичайний рівень пожежної безпеки, якою будуть ці 2 тижні до закінчення літа та початку календарної осені, яка буде температура повітря, чи очікуються опади. Ми запитаємо у провідного синоптика Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Романа Морла. Зараз мої колеги його набирають. Іляна, ну, власне, така ж інформація є на сайті ДСНС. Я сьогодні, коли готувалася, почитала про те, що рівень пожежної небезпеки – це буде, принаймні, цей тиждень точно. Ну, хочу сказати, що саме південний регіон, то так, буде спекотно. Але очікується на Закарпатті зниження температури та дощитиме. Тобто для нас нічого не змінюється. Гідромет дає найвищий клас пожежної небезпеки. Це говорить і про безпеку у лісах, від відвідувань лісопаркових зон. І загалом на транспортних засобах в цей період не рекомендовано відвідувати лісові насадження, тому що це призводить до займання хвойної підстилки. І як наслідок ми маємо 51 пожежу у лісових масивах на сьогодні. Пані Ляно, є вже коментар, верніше, зв'язок з паном Романом. Пропоную послухати. Алло. Доброго дня. Пане Романе, доброго дня. Ми щойно з пані Ляною згадали про те, що, за даними Укргідрометеоцентру, 18 серпня в Україні переважатиме надзвичайний рівень пожежної безпеки. Питання до вас, якою будуть ці 2 тижні до закінчення літа, чи очікується опади, яка буде температура повітря? Які ваші прогнози? Ну, найближчими днями, фактично, це вже друга половина серпня, таких суттєвих опадів ми не чекаємо. Температурний фон буде приблизно в районі 30 градусів, скажімо так, від 27 до 32 в різні дні. Це денні температури. Нічні температури будуть від 14 до 20 градусів тепла. Через те, що спекотний і посушливий характер зберігається, відповідно, чекати зниження класу пожежної небезпеки неможливо, на жаль.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, а от якщо порівняти минулий рік, також спостерігалася вищий клас пожежної небезпеки? Ну, там температура. Так, зазвичай майже все літо на Миколаївщині, на півдні України, через недостатню кількість дощів, пожежна небезпека найвищого 5 класу зберігається майже все літо. Починається ще, може, і в травні, червні, і триває до навіть до жовтня. Дякую. А з якими показниками визначається клас пожежної небезпеки? Значить, клас пожежної небезпеки обчислюється за формулою. До неї входять такі показники, як температура повітря, вологість повітря і кількість опадів, яка випала і передбачувана. Також поправка є на вітер. І, значить, всі ці чинники, якщо вони не міняються, відповідно відбувається наростання класу пожежної небезпеки. Це не значить, що це не прогноз пожежі, а це прогноз тої ситуації, яка може призвести до утворення пожеж. І первісно клас пожежної небезпеки знижується після проходження значних дощів. Для Миколаївщини це треба, щоб випало 12-14 міліметрів опадів, і тоді клас пожежної небезпеки знижується. На жаль, такої кількості опадів найближчим часом ми не очікуємо. Пане Романе, я вам дякую за фаховий коментар. Дякую, що сьогодні були з нами. Це був коментар провідного синоптика Миколаївського обласного центру гідрометеорології Романа Мурмила. От ми почули, да, про те, що клас пожежної небезпеки зберігається. Так. Найвищий поки що. Ми бачимо загалом кожного року таку картину. Я повністю погоджуюсь з Романом. І найбільше пожеж у нас заздалегідь. Це саме серпень місяць. Ми бачимо, що в минулому році реєструвалось, навіть були такі дні, коли більше 100. І переважно це відкриті території. Понад 100 пожеж за добу? Так, викликів. Понад 100 викликів. Так. Яна, я думаю, що може зараз варто нагадати все ж таки правила пожежної безпеки протягом пожежонебезпечного періоду, який ще триває. Ну, в першу чергу слід звернутися до усіх господарів приватних домоволодінь. Спалювання сухостою наразі, навіть під контролем, при наявності вітру, може призвести до того, що зовсім неочікуваний ви отримаєте результат. І горять дуже швидко і чагарники, які знаходяться поруч, і господарчі будівлі. А окрім того, якщо приватний сектор знаходиться неподалік від лісових насаджень, то дуже швидко розповсюджується на хвойну підстилку. Тому цього не слід ні в якому разі робити. Крім того, спалювання сміття на приватних садибах, на дачних територіях, участках, такого теж не слід робити. Є компостування, це сміття слід закопати, підготувати до цього спеціальні ями, в яких вони перегніють. А пластикові, скляні вироби, те, що в них не є, слід вивозити на сміттєзвалище. І палити дуже часто показує те, що саме залишаються господарі без своїх матеріальних надбань, тому що контролювати цей процес не можуть. Крім того, хочу сказати, що відвідує лісові насадження наразі, зараз, якщо ми такі у нас поруч, наприклад, Харчатівський ліс, він популярний, він недалеко знаходиться від селища, від міста, і туди чимало їздить людей. Крім того, Болонянське, лісові насадження, Матвіївське лісове, Балабанівське. І хочу сказати, що на транспортних засобах заборонено заїжджати на територію. Крім того, розпалювати багаття категорично заборонено в таку спеку, тому що це найчастіше призводить до пожеж. Крім того, палити на території лісових насаджень, бросати просалені, промасляні ганчір'я, залишати скляні вироби, биті пляшки. Крім того, що це засмічує наш ліс, а ще й може призвести до самозаймання через таку спеку. І сонячні промені приломлюватись можуть спричинити займання, а потім, як наслідок, призвести до пожежі. Тобто людський фактор, він є першопричиною. Крім того,
Наприклад, у нас у Вітовському районі саме вчора була пожежа через паління і кинутий недопалок у суху траву, що призвело до масштабного горіння, виклику на місце вогнеборців і гасіння вже не тільки сухої трави, а ще й господарчих будівель. Тому завжди ми звертаємося і з нашого фейсбук-сторінки, сайту, і носіїв наших, маю увагу, такі електронні носії. Крім того, у нас залучаються телебачення, радіо, як помічники в справі профілактики, і ми просимо людей бути обачними і дотримуватись правил пожежної безпеки, особливо в таку спеку. Рухаємося далі, і хотілося б ще одну тему порушити. Це дитячі пустощі з вогнем, верніше, сирниками. Так, 16 серпня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці 1 травня у Бразанському районі. Як стало відомо, 10-річний хлопчик бавився із сирниками та кидав їх у сміття. І, власне, це призвело до займання. І ще один приклад трагічний – це був минулого тижня, коли дівчинка, 3-річна дитина, залишилася одна у машині. Також бавилася сирниками, і вигорів салон авто, і дитина отримала опіки. Так, це, хочу сказати, не поодинокий випадок, пов'язаний із сірниками, соломою, сіном. Таке трапляється досить часто, коли призводить саме пустощі із сірниками, із вогнем до пожеж. Якщо говорити про випадок, який трапився у Вітовському районі, це трагічний такий епізод. Батьки не знали, що дитина була в машині, тому що машина була не на ходу, знаходилась на території приватного домоволодіння. І де вона знайшла сірники, ця дівчинка, як це сталося, всі у шоковому стані батьки були, тому що гасили саме автомобіль, а потім дізнались про те, що в ньому знаходиться дитина. Тому такі важкі опіки отримала вона, і крім того, як знаю від моїх колег поліції, то іще й недбале ставлення до виховання дитини, також батьки будуть відповідати і за цією статтею. Що дитина не кричала, не було чутних криків, їх то, можливо, хтось скло розбив перше, хто це був. Так, побачив пожежу сусід, він розбив скло. Але це призвело до того, що транспортний засіб ще більше розгорівся, тому що потрапив кисень, і гасили саме машину. Тому це трагічно, що і не знали, що всередині знаходиться дитина. Зараз дитина ще в лікарні. Я наразі не можу сказати, який її стан. Краще спитати лікарів. Ну, лікарів, так, дякую. Так. І як розмовляти з дітьми, що сірниками не можна бавитись, як підібрати потрібні слова, щоб достукатися до дітей, нам розповіла психологиня Людмила Опанасенко. Я нам пропоную послухати, що радить психологиня. По-перше, треба не тільки говорити про те, як поводити себе з сірниками, розуміти, чому сама дитина бере сірники до рук. Тому що зазвичай дитина бере сірники через те, що вона хоче повторити якісь дії дорослих, пов'язані із розведенням вогнища чи сірниками, коли їй просто цікаво, або коли все досить безпечно знаходиться на відстані дитячої руки. І вона в доступі може брати будь-які небезпечні предмети, гратися, користуватися ними. А для того, щоб все ж таки не сталося біди, важливо, щоб навчити дитину грати в ті ігри, які важливі для її віку. Зацікавлювати пізнанням світу, але в доступній формі і для розвитку дитини, щоб це було корисно і в той же час безпечно. А якщо говорити вже про сірники і небезпеку, яка пов'язана із вогнем, то важливо, звичайно, не кричати, не балуйся, не чіпай, не грай, а пояснювати, що це таке, демонструвати безпечне поводження із сірниками і обговорювати наслідки взаємодії правильно і неправильно з сірниками. Тобто є таке правило ПДО – пояснив, демонстрував, обговорив. В жодному разі якісь заборони не подіють. Якщо дитина навіть прислухається до батьків, якщо вони забороняють брати сірники до рук, то вона це може зробити в той момент, коли батьки відвернуться, відволічуться, чи просто вона залишиться наодинці із цим небезпечним предметом.
Тому користуємося мультфільмами, користуємося відеоматеріалами, чи просто розмовляємо і обговорюємо ті наслідки, які можуть траплятися із вогнем. Захоплюємо тими іграшками і тими іграми, які може самостійно дитина організувати, коли залишається наодинці, які відповідають віку. І в той же час читаємо розповіді, історії, знову ж таки, відповідно до віку, які убезпечать поведінку дитини, коли вона перебуває самостійно або без нагляду батьків. Ну, а зазвичай про техніку безпеки. Як правильно користуватися електроприборами, тому що може статися пожежа не тільки через те, що дитина грається з сірниками, то важливо це розпочинати, як техніку безпеки подавати, починаючи з 3 років. А до 3 років максимально демонструвати безпечну поведінку вдома. Ну і крім того, дитину треба навчити кликати на допомогу, телефонувати на простий номер 101 для того, щоб вона знала, як скористатися допомогою дорослих. А вже гасити вогнище мають дорослі. Це був коментар психологині Людмили Опанаснику, яка розповідала з фахової точки зору, да, як з дітьми говорити про це, як з ними, як їх навчати. Я цілком погоджуюсь, і ми саме також працюємо з маленькими дітьми. Відвідуємо дитячі садочки. До карантину це було дуже поширені заходи для рятувальників. Перше, ми розповідали, які в побуті можуть бути знаходитись небезпечні предмети. По-друге, показували дитячі мультфільми. У нас компанія «Фокстрот» розробила серію таких мультфільмів саме для молодшого віку, до чого можуть призвести пустощі сірниками, коли користуються несправними електроприладами або без участі дорослих самостійно їх використовують, не маючи досвіду. І крім того, ми запрошуємо наших вогнеборців, і це для них і як професійне таке пізнання професії, я б сказала, наочний приклад. І хлопці розповідають про свою професію, показують, які є засоби пожежогасіння. Це така перша інформація, яку ми даємо малюкам. Крім того, обов'язково навчаємо екстреному номеру 101, щоб він відклався у пам'яті, що пожежа – це 101, якісь протиправні діяння або вибухонебезпечний предмет, можна звернутися на лінію 102. І навчаємо газову службу, також основні номери 104, 103, медики. Ми даємо таку інформацію дітям, починаючи з самого малого віку. Крім того, у своїх роликах, які ми розробляємо самостійно, це називається соціальна реклама, також залучаючи і графіку, і мультфільми, робимо такі ролики для батьків, які вони могли б показати своїм дітям, вони у нас розміщені на сайтах, і коли ми проводимо рейди до осель, говоримо, де вони цю інформацію можуть взяти, щоб показати своїй дитині. І крім того, головне, також про це говорилось, наочний свій особистий приклад завжди виховує в дитині першочергові такі і реакції, і поведінку. Коли батьки говорять, що не можна палити у ліжку і самі сідають і палять, то що ми можемо казати про виховання в дитині, відношення до сірників і всього? Це супереч усьому, усій логіці. Звичайно, тут ще такий важливий момент, як вміння кликати на допомогу. Вміння кликати на допомогу, хочу сказати, психолог також про це говорила, вікові особливості має. Тобто у нас були такі пожежі, коли дитина, знаходячись вдома і бачить вогонь, забувається у куток, чи знаходить для, на її погляд перше безпечне місце у шафі під кроватю, і коли приїздять на місце вже професійні вогнеборці, втрачається час на пошуки. І хочу зазначити, у нас у Вітовському районі саме була трагічна така пожежа у будинку сімейного типу, коли саме сірниками бавився хлопчик, і наразі його не порятували. Він отруївся продуктами горіння, тому що сховався в самій дальній кімнаті, і його знайшли вже, коли вже все приміщення повністю було охоплене їдким чорним димом. Тобто вогня такого в приміщенні не було, а дитина одруїлася чадним газом і саме димом.
Дякую, Іляна. Ну, це така щоденна робота, да, з якою стикаються ваші колеги. І також можемо поговорити про ще один момент, як все ж таки продовжуються рейди на місцях відпочинку. Ви маєте на увазі воду? Воду, пляжі, так. Так. На пляжах зараз, зважаючи все-таки на карантинні обмеження, ми не так часто відвідуємо, але у вихідні дні обов'язково. Наші інспектори, вдягаючи маски, беруть профілактичні листівки, вирушають до водойм. І це не лише зони, які відведені як пляжі. Це і місця масового купання людей, як у місті Миколаєві, так і по області. Говориться про те, що безумовно безпечно купатись там, де є самі рятувальні пости. Але ми бачимо, що це далеко не так. Нас купаються, якщо говорити про місто Миколаїв, і на нафтобазі. Дуже багато людей приходять туди вниз, в Інгульському районі купаються. І, до речі, у нас в цьому році вже була така трагічна ситуація, коли потонув чоловік, який купався вночі в цьому районі. Крім того, нас купаються у Варварівці на березі річки, хоча там перевірене дно, але там немає рятувального поста. Нас купаються на Намиєві, там професійних рятувальників також немає. І на Намиєві нерідко у нас тонуть люди. Тобто дуже багато є місць традиційних, де купаються люди по місту Миколаїв. А по області це взагалі більше всього, немає постів. Говоримо про такі великі міста, як Первомайськ, Южноукраїнськ, Вознесенськ. Там є водойми, люди йдуть туди відпочивати. Це і ставки, це і узбережжя річки. І як наслідок не можна гарантувати, що все обійдеться. Тому ми завжди звертаємося до батьків в першу чергу, що діти не повинні йти до водойм без супроводу дорослих. Крім того, стрибати з пірсів, стрибати з якихось корях не можна, тому що може призвести також до трагедії. Окрім того, якщо рибалять, то треба брати засоби порятунку. Це повинні бути або жилети, або круги. Те, за що можна ухопитись, коли станеться щось необачене. Може пробитись човен, може бути хвиля на морі, змінитися вітер. Дуже багато факторів, які сприяють тому, що може трапитись трагедія. Тому профілактична робота – це складова і запорука того, що рятувальники дбають про те, щоб менше було таких випадків. Ляна, вам дякую, що ви сьогодні були в нашій студії, попри вчорашній ваш дуже напружений день. Вам успіхів і нам поменшив таких от трагічних випадків. Хай вже нарешті дослухаються і роблять все, щоб таких випадків не було. Дякую. Дякуємо, що слухали. До зустрічі в ефірі. Хай всім щастить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».